Локус. Слідами руїн. Скіфія, Сарматія, Хазарія, шлях із варягів у греки, дике поле, Донбас. Історичні назви території Донецької області різноманітні. Прадавні донецькі степи здавна заселялись шляхом міграції кочових племен. Свого часу тут жили таври, готи, гунни, алани, угорці, болгари. Територія була заселена ще з доби палеоліту. У 1185 році тут відбулась битва князя Ігоря Святославовича з половецькими ордами хана Кончака, яка описана у слові о полку Ігоревім. А вже в документах 16 століття згадується козача пристань, що знаходиться у місті злиття річок Торець та Сіверський Донець. Після повалення монголо-татарського іга господарями дикого степу стали запорізькі козаки. Одним з перших населених пунктів місцини вважається Святогірський монастир, письмова згадка про який датується 1642 роком. Саме він став перлиною Донецького краю. Нині тут розташовано природний парк Святі Гори, діє Святогірський історико-архітектурний заповідник, локальний осередок сакральності, духовності і зосередження архітектурних пам'яток культурної спадщини країни. Храм Пресвятої Богородиці всіх скорботних радість, село Богородичне, Донецька область. Достовірно відомо, що у 1847 році у селі було завершено будівництво кам'яної церкви на честь образу Богородиці разом із кількома церковними будівлями і трьома школами. Релігійне життя місцевої громади набуває нових сенсів та обрядовості. Однак уже у 1917 році більшовики заборонили діяльність церкви, а її приміщення перетворили на зерносховище. 1939 року будівлю частково розібрали на будівельні матеріали для побудови робітничих клубів. Залишки церкви та старе кладовище поряд вщент знищено 1942 року внаслідок німецьких артилерійських обстрілів та авіаударів. 1991 року з настанням незалежності України почалось відродження релігійного життя регіону. У 2000 році на місці знищеної старої церкви було закладено фундамент храму Пресвятої Богородиці, який будувався коштом місцевої громади. 2005 року новий храм було освячено Богородичним жіночим скитом Святогірської лаври. У 2008-му до храму повернулася старовинна ікона Божої Матері «Всіх скорботних радість». Тривала розбудова храмового комплексу. 2009 року на території закладено новий великий храм Благовіщення Пресвятої Богородиці. Будівля стала взірцем неокласичного стилю з елементами бароко. Станом на 2021 рік комплекс жіночого скиту включав в себе два храми, каплицю Святого Джерела, два келійно-трапезних корпуси та господарські споруди. 19 травня 2022 року храм Пресвятої Богородиці вщент зруйновано внаслідок ракетного удару Російської Федерації. Локус. Слідами руїн. Свято Георгіївський скит, свято Георгіївської Успенської лаври. Фактично статус лаври даний комплекс отримав при закаденції сумнозвісного президента Януковича. Це була його ініціатива, наскільки я пригадую. Тобто це орієнтовно 2012 рік був, десь так приблизно. Наскільки я пригадую, до цього статусу лаври вона не мала. Значить, як пам'ятка розташована, я вже сказав, на високому березі Сіверського Дінця, правому, унікальній природному ландшафті, тому що сама характер гори є складений з крадяних порід. Причому дуже давніх. І як така будівля сакрального значення закладалася, є дані ще в княжу добу. Підтверджена найперша згадка стосується тільки 1526 року. Але перше таке докладне дослідження академіка Дмитра Багалія, сучасника Михайла Грушевського, якби наводить на думку, він стверджує, що перше фактично закладання
будівель сакрального комплексу відбулося ще в часи Київської Русі. Принаймні є опосередковані дані про відвідування цих місць князем Володимиром Мономахом в 1111 році. В цілому слід сказати, що саме місце вибиралося з позицій, скажімо так, безпеки, тому що вони дуже добре забезпечені. Неодноразово намагалися брати комплекс. Він мав, крім сакрального церковного значення, як значна християнська святиня, і оборонне значення. І оборонне значення він фактично втратив тільки десь наприкінці 18 століття після російсько-турецьких воєн. До цього це була також, тому що це було фактично межа зі степом. Спочатку це була межа з печенігами, потім з половцями в часи Володимира Мономаха, згодом з монголо-татарами, а потім і з Кримським ханством. Ну, для прикладу, тільки 4 рази пам'ятку брало військо Кримського ханства в 17 столітті. Перший раз, по-моєму, в 1664 році. Останній раз вже в 18 столітті, тобто 5 разів здобували. Кожного разу відбудовували, тобто значення святині є дуже важливе. Мушу згадати, воно є важливе для нашої української пам'яті, спадщини і нашої української ідентичності, вкрай важливе, тому що це крайній форпост на сході держави, такого комплексу і такого значення пам'ятки, тим, що невідомо, що в 17 столітті в цьому чоловічому монастирі зупинялися, не просто зупинялися, а йшли на постриг козаки, які відвоювали своє. Ну, щось на зразок також, як було з Межигірським монастиром. Як ви знаєте, від нього сліду не лишилося. Потім була фаянсова фабрика організована. А так, фактично, одна з найдавніших пам'яток – церква Святого Миколая. Ну, вони кажуть на такий, вони кажуть на свій лад Московського патріархату, Миколаївська церква, ми так називаємо. Миколаївська церква була заснована ще в першій третині 17 століття і має фактично форми козацького бароко. На жаль, ще до теперішньої українсько-російської війни, до інвазії, значить, московитів на наші землі, комплекс серйозно постраждав від несанкціонованих, непродуманих, а можливо продуманих з пропагандистською метою, перебудов. І, на жаль, багато автентичних будівель втратили свої первісні форми. І ми, на жаль, це мусили констатувати, я, зокрема, це констатував ще тоді в 2012 році. На верхній церкві тоді велися роботи, тобто верхня точка. До речі, хочу наголосити, що не фактично на верхню терасу можна попасти через таку цікаву дуже мережу підземних фактично таких тунелів, десь довжиною, мабуть, ну, вирубаний в креді, довжиною, мабуть, більше кілометра, так по пам'яті, так. Ось, а загалом, з точки зору, напевно, нашої історії, тобто значення має в цілому весь комплекс, але фактично найбільш автентично збережена будівля, яка має відношення до нашої державності, то є, власне, церква Миколая на Верхній Тересі. Тому, на мою думку, по завершенню війни, після нашої перемоги, важливо вкрай фактично зробити докладне дослідження цього комплексу всіх будівель. Тобто я маю на увазі і Успенського собору, і Покровської церкви. До речі, я наголосив, бо Покровська церква фактично другий об'єкт дуже активно будівництво відбувалося в 19 столітті. В 1851 була збудована Покровська церква. Дещо пізніше була збудована Успенська церква, яка будівництво якої велось 15 років. От вона висотою 53 метри і фактично є домінантою всього ансамблю. Ну, але вони вже збудовані в стилістиці синодального тогочасного московського стилю. От з певними ремінісценціями орієнтирів на такі шатрові верхи і завершення щось на зразок будівель собору Василя Блаженного в Москві, тому подібних речей. Такі в той час був такий, вони його називали новоросійський, ми називаємо часто псевдоросійський стиль і так далі. В той час це було дуже активно, фактично діяльність синоду мала
в той час дуже шкідливе значення в контексті, власне, насаджування дуже такої консервативної лінії московського православ'я, плоди якого ми пожинаємо до сих пір. Тому, безумовно, варто, з нею були пошкодження, я не бачив їх. Дещо мені хлопці висилали, але здалеку. Пошкодження відбулися, наскільки я знаю, внаслідок обстрілів, артобстрілів у 2022 році. Ось лавра постраждала. До цього вона відзначила, звичайно, наскільки я чув, колабораціонізмом, тому що хто там зупинявся, навіть не хочу говорити, але дані доходили, ми всі знудували історичне поле. В кожному разі, на сьогоднішній день вона ще ніби юридично належить Донецькій єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Можливо зробити, на мій погляд, перші кілька речей. Це юридично, перехід, очевидно, від, я сподіваюся, швидко нечинного українського, маю на увазі, УПЦ Московського патріархату, в лоно ПІЦУ, очевидно, або, очевидно, що ПІЦУ. Для цього треба юридичні всі речі зберегти і правову, якби, сторону питання. Наступне – провести, звичайно, інвентаризацію об'єкту. Всього належно. З'ясування, чи пам'ятки, які були зафіксовані, ну, наприклад, Святогірська ікона і мощі Іоанна Затворника Святогірського, чи перебувають на місці, бо куди їздять паломники? В першу чергу до мощей, будемо об'єктивно казати, так же ж, і до ікони. Люди більше, які зорієнтовані на культурну спадщину туристу, очевидно, їх цікавлять всі аспекти. Тому я й згадував і природу, надзвичайно цікаві, це важливо зараз. Тому після цього, очевидно, з'ясувати характер оцих будов на території, які відбулися за час, за період незалежності, особливо за каденції Віктора Януковича, що там розбудовувалося і що там робилося. Ну, щось, я так розумію, що відбудеться певний культурний шок, щось подібне до того, що ми, що побачила комісія на території Києво-Печерської лаври. Так? Тому я говорю про певний порядок кроків. А стосовно того, скажімо, інших аспектів підготовки проектно-кошторисної документації щодо реставрації окремих об'єктів, реконструкції, ревалоризації, інших аспектів, це має бути здійснено після завершення роботи фахової комісії, яка би складалася з експертів в різних сферах, які би дали заключення. Що з тим об'єктом в цілому? Тобто, просто поверхова фотофіксація, звичайно, має відбутися об'єкту. Фотофіксація пошкоджень, деталі інших. Але мені видається, що значно більше шкоди навіть не обстріли завдали, а власне оці перебудови. Тому наступним кроком варто би було, звичайно, з'ясувати, який образ лаври ми хочемо, скажімо, відтворити і подати його для нашого загалу і, очевидно, для культурного світу Європи і світу.